4 роки в СІЗО без вироку суду та байдужість правоохоронців до стану здоров'я ув'язнених. З такими скаргами до керівництва Ужгородського слідчого ізолятора звернулися рідні арештованих та громадські активісти. Революція гідності ще не закінчилась, і ми будемо далі додавлювати цю систему, щоб дійти до нормальної європейської якоїсь судової системи. Ці прийшли сюди, щоб показати, що ми є, і ми не будемо терпіти такого беззаконня в нашій країні. Мати одного із засуджених, Марта Чедрик, розповідає, по справі її сина майже 4 роки триває слідство. Вироку суду досі немає. Весь цей час чоловік перебуває у СІЗО. На останньому засіданні суду жінка помітила у сина травми. Коли його привезли на суд, він був усе спаленою. Із 30-річного хлопця він се обернув на 70-річного діда. Я коли підійшла до нього, хотіла гопняти, він каже: «Мамко, не кавити мене, все болить». Коли я вийшла з того, я подивилася, у нього всі руки попалені. Із пікетувальниками зустрівся прокурор Віталій Білецький. Він стверджує, медпрацівники проводять огляд ув'язнених регулярно. Скарг на стан здоров'я особисто від Івана Чедрика не було. З цього приводу є медична документація, його і вивозили, і запрошуємо лікарів, і те медикаментозне лікування, яке йому було, як то кажуть, запропоновано, було отримано в повному об'ємі. І от скарг у нього по стану здоров'я, іменно що стосується умов і режиму тримання в установі, у нього жодних скарг не було. Всі його скарги це були на досудове слідство і розгляд справи в суді. Адвокат Андрій Ільтьо відбув у слідчому ізоляторі 4,5 місяці. Його у свій час звинуватили у скоєнні замаху на шахрайство. Справа дійшла до Верховного суду України, який його і виправдав. За незаконний арешт Андрію Ільтьо повинні виплатити 65 євро за кожен день перебування у слідчому ізоляторі. Знаючи ситуацію у СІЗО зсередини, адвокат радить родичам арештантів звертатися відразу до вищих судових та правоохоронних органів. Напряму до генерального прокурора, до президента України, адміністрації, до голови Служби безпеки України. Зараз в Україні створено антикорупційне бюро. Буквально вчора Верховна Рада прийняла звертатися туди. І всім людям раджу, це стаття 214 Кримінально-процесуального кодексу, звертатися з заявами на неправовірні дії посадових осіб, відповідно це прокурорів або суддів, якщо є якийсь ущерб їхній дії. Поки за права тих, хто перебуває у СІЗО, громадські активісти та родичі боротимуться в Ужгороді. Вже 9 жовтня вони планують пікетувати обласну прокуратуру.